У Києві зростає кількість безпритульних тварин. Волонтери підрахували, за минулий рік бродячих собак у столиці стало в 1,5 рази більше, ніж у 2016-му. І це при тому, що лише на безплатну стерилізацію чотирилапих безхатьків місто виділяє майже 5,5 мільйонів гривень на рік. Продовжить Ольга Клюєва. Сьогодні ми плануємо провести 7 безплатних операцій. Наталя – ветеринар-волонтер. Вона безплатно стерилізує тварин у притулку під Києвом. На операційному столі одна з собак, яку мешканці хотіли стерилізувати у міській комунальній клініці, втім отримали відмову, тому звернулися до волонтерів. За словами керівника притулку, випадків відмови в безплатній стерилізації від комунальних установ більш ніж достатньо. От, наприклад, трещина, буквально напротив цієї клініки. Дзвонять оттуда жінки, от це роки чи два назад. У нас тут на ринку собака, ми її підкармлюємо, але вона щениться кожен год, а то й два рази на год. Ми звернулися от в цю клініку, нам сказали, а у вас нет волонтерського удостоверення, ми не простерилізуємо. Спростити формальності процедури стерилізації неможливо, пояснюють у комунальній ветеринарній клініці. Тут побоюються шахрайства. Кажуть, є випадки, коли люди видавали власних тварин за безпритульних, аби отримати право на безплатну стерилізацію, або взагалі привозили тварин з інших міст. Ми виконуємо програму іменно міста Києва. К сожалению, достаточно часто присутствует ситуация, когда люди не просто не с киевской пропиской, а когда люди привозят собак из области, из других городов и привозят нам на бесплатную стерилизацию. Бюджет не рассчитан на все области. Складається парадоксальна ситуація. Щороку міська влада виділяє дедалі більше коштів на безплатну стерилізацію. Торік цифра сягла вже понад 5 мільйонів гривень, а безпритульних тварин тільки більше. За 5,5 мільйонів можна було вже перестерилізувати все, що рухається в Києві. Стерилізація повинна бути признана соціально значимою операцією і повинна бути доступна. Ця операція є самою відробленою операцією у ветеринарних лікарів. Такі безплатні волонтерські операції не можуть компенсувати недоліки комунальних служб. Тож регулювати чисельність тварин у місті стає дедалі складніше. Вже за місяць у чотирилапих розпочнеться шлюбний період. Отже, волонтерів знову чекатимуть під дверима чергові скриньки з кошенятами та цуценятами. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, Сергій Ведмідь. Новини телеканал «Інтер».